Коротше, 2 дні назад у мене переламалася ось ця тяга, те, що сьогодні переламалася. Це у нас на поворотний механізм, щоб крутилось башня. Що ми зробили? Ми її заварили, а вона, падла, знову переламалася. Буквально проробила 40 хвилин і переламалася. Я так розумію, що цей метал, він сильно такий, боїться температури. Ми його перегріли і, мабуть, появилася мікротріщина і він знову лопнув. Неділя. Завтра техніка мусить бути на об'єкті, так що беремо та заварюємо знову, пробуємо, побачимо, зламається, не зламається.